Ми українські світлі хаті. Просто назву нас прийняти. Прославляти Христа Бога. Важка була дорога. Чому ти радості не маєш? Десь та радість заблудила. Всюди криза наступила. Я тепер не архітектор, а на двірці не проректор. Тільки Ігор все гуляє, наче кризи її немає. У людей усе забрав, обдурив і обібрав. Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка. А на брусу я солдати, що його і не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало. Брат, я що заподіє, не біжись не вирівнює. Он звізда як сонце сяє, що воно те означає? Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Срібна зірка знак від Бога, що сповняється завіт. Даний Богом і від нього вістку ми несемо світ. Вістка дана це від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князь миру і життя. Тож віншуємо і вітаємо нашим святом золотим. І хай добрі люди знають, що Спаситель йде до них. То старя мене живеться, то багатий і щасливий, і до того ще красивий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Що, не бачите село, що крупно повезло? Перед вами Ігор, цар, генеральний секретар. Я не таблом торгую, я тут газами керую. Хочу дати, хочу ні. Покоряйтеся мені, бистро на коліно впали і мені покірні дали. Відчепися ти зараз, нам не треба твого газу, може їсти, пити чи борщ собі налити. Ми йдемо в Україну, щоб знайти свою дитину. Там Ісус як народився, пеленами оповився. Хочемо його вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало. О, нічого собі заявки, за якої шмакодявки, ще й щось корону зніму і бабло моє відніму. Не пущу вас нікуди, до Ісуса не прийти. Хто, куди, ви звідки взялися? Все мазурки, попалися. Всі ми люди непрості, добрі, сильні і круті. Я арійський вождь геройський, величанський і волоський. Я афганський цар правдивий, я кумкірний несміливий. Хоч обранці ви народні, то мускій негородні. Я прописку заберу, паспорта вас порву. Ти мені його давав, що так губу розкатав. Ані гроші, ані царство не позбавлять громадянства. Ти диви, який герой, проти преси ти отстой. Я тебе за таку лажу в телевізорі розмажу. І напишу, і розкажу, і у шустері покажу. Галичани люди милі, поки нас не зачепили. А як будеш приставати, то єврима можемо дати. Тихо, все, спокійно, брат. Я від цього ж демократ, дій щасливо, а добре путь. Чи дай Бог іще поб'ють? Іро, армія з тобою. Ми готові тут цей час сповнити любий наказ. Наказ швидкого реагування 666. Окружити Україну, постріляти всіх дітей за одної матерей. А чого ж не постріляти? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду, лиш дороги не зробити. Ой, не. Хай війна на всіх мене. Позолоти ручку іначе. Правду матінку розкажу. І словечка не збрешу. Я Сіаночка. Я Ажа. Не така я вже зараза. Чи яка зараза? Бо усе, що я краду, я барону віддаю. Мені. Я Сіаночка лихая. Я з далекого я краю. Я самого Закарпаття. Пожалійте мене, браття. Нас не можеш украсти. Нас поліція карає. Всіх з вокзалу виганяє. А у вас тут як касті? Та не є такої власті. Я і цього не лежу. Я вже більше не краду, реше. Там вже коні всіх покрали. І пограти непогано. Все ми прили, все ми їли. Але щось засумували. Та й до вас не завітали. Я є злодій на всі руки. То про мене ходять слухи. Барон? Беру джипи, БМВ, шкіру, тачку і теле. Та й на вашу розроблю. І коня з собою візьму. Жінку ще чиюсь краду. Отра кольорова. Моя вже стара.
Ні, це вже не годно. Йой! Та що ти вже таке ляпочеш? Мерседеси, БМВ, Лексуси та Шкоди. Я є циганого, що вам для мене не шкода? Нема що шкодувати. Моя аза є дурна, дійсно пам'ятаю. Як і тасну позуха, зразу все згадаю. Що ти взяла, що ти вкрала, що собі занишкувала. Я є циган БМЖ. Україна в нас живе! Я і Сара кльова, пара кролик і рошен. Я і Сара кльова, пара, пара, нондуваш. Бляха-муха, то капець, як ми махлювали. Всі дивилися на нас і обігали. Ой, веймір, озорхін вейн, я був вже тепер єврей. Вчора плачем турбував, мені я банкіром став. Я за житом мандрувала, кружиківську добре став. Добре їла, добре спала. Я вже дуже давно не одну я пляшку вкрав. І до вас пришкандибала. Мені зайчик дорогий, моє кілю масло. Моя зіронька ясна, дай бути засла. Хай їм кашезон, я давно тут проживаю. І кишень порядний маю, там жилеточку пошив, тут на курсі заробив. Прошеняток маю трішки, буде діткам на горіш. А ще лишиться онова, бізнес, то складна наука. Треба скрізь тобі поспіти, щоб і шахту не впустити. Мож, знаєш, що на троні? Кислий пост в короні. Що ти кажеш, я не чую? Кажу, славний цар царює. Шрак, слова твої правдиві. Слухай царські директиви, мусиш ти дорогу знати. Ось тобі мої солдати. Поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїн, щоб дітей всіх поубивали і Ісуса упіймали. А щоб вчасно ти поспів, дам тобі я 5 рублів. Ой, веймір, обідний хай, і куди це йде і драє? Перше тут був Сомо, а тепер який шпіон? Все б йому когось побити і державу розбомбити. А що він тобі дає? Дає. У нас також діти є. Сома, Боня, Арон, Сара, Рима, Симеон. Іде Беня, моє щось іма, Роза Меченька любив. Що ж за мною поспішить? Ай, знаєш, я вже тут не дочекаю, як Ісуса покатаю. Я по всій тут побував, любив не царював. Ну, чого так ще? Щось Ісус таке не витру. Ти ж цих ідей убив. Ні, я царював. Я тут дякую, що свекла! Мене роги як чіле. Того він з монарішка, а тут буде дарму брати, то в буду брати. Терпіть уже не сила, люди, я вас не лякаю, я лише Ірода шукаю. Будинок його взяти, хочу правду вам сказати. Україна досі буде, як і всі єдині люди. Як не розділи ворог нас, і за долар, і за газ. Пусти лишайте здоров'ю, щастя, радості, любові. Досить вас розв'язати, треба Ірода забрати. Є, буде так добре. Все добро, пляшка. Мартін! Людей не просто люто, Мартін! Які в наших серцях людей. Може вам Господь пошле тисячу любу, добрі надії, здоров'я багато. Але перш за все, їм треба пам'ятати, що тільки єдності на трудощі зробити. То хай же нам Господь вимагає. Христос я рожденний. За вірою! Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, євро, гривні. Вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носить, треба випить, закусить. Треба горілку, треба шнапс. А щоб ми пам'ятали вас, а ще підра салату, щоб дійшли ми в крайну хату. І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. До вас усе вестися, приростати і вестися Христосе. Будай здорова, будай здорова.
Кирилл, ты мастер?